Каталонія і надалі боротиметься за незалежність від Іспанії. Таку програму дій оприлюднив очільник уряду Генералітету Кім Торра. Напередодні він виступив із лекцією «Наш момент» на сцені Національного театру в Барселоні. Торра відмовився від пропозиції Мадрида провести референдум щодо ширшої автономії регіону. Заявив, каталонці ніколи не відмовляться від права на самовизначення і закликав якомога більше прихильників незалежності вийти на мирні мітинги наступного тижня під час святкувань каталонського національного дня Діади 11 вересня.